черговий грантомет, який нам поступив від партнерів. Розшифровується як М-141. Він призначений для ураження живої сили противника, вогневих засобів, укріплень, тобто доти, ВОП. Це курс інструкторів, це курс тих людей, які самі в понеділок, вівторок, середа, ну, в подальшому маю на увазі, будуть навчати людей, які будуть готувати стрільців. Тому з ними була розширена підготовка. Їм теорії дали, їм дали практику. Вони вчора бігали, ну, тактичні заняття проводили. І робився упор ще на методику викладання. Навчаємося з нашими американськими колегами, як правильно вести бій в місті. Як правильно знімати тих самих кулеметників, знищувати фортифікаційні споруди.